повернути будівлю дачі до державної власності, але вже з іншим суддею. Господарський суд заявив про самовідвід Сергія Литвинова на першому засіданні. Інформацію про новий склад колегії та призначення нової дати наступного засідання поки що не називають. Міноохорони здоров'я, Міністерство культури та профільний департамент облдержадміністрації подали позов до Фонду держмайна з вимогою визнати договір купівлі-продажу недійсним і повернути об'єкту власність держави. У прокуратурі вважають, що пам'ятку архітектури, яка розташована на території санаторію імені Чкалова, продали протиправним шляхом. Ніхто не ставить питання про те, що там не повинно бути ресторану «Дача». Він там був з 2004 року, і у нас ніяких претензій немає до розташування там ресторану, який працює, і це є суб'єкт господарської діяльності, бізнесу і так далі. Питання в юридичному статусі будівлі. З урахуванням того, що заборонена приватизація цього об'єкту культурної спадщини, він не мог бути проданий в приватні руки. Це написано в законі. Фонд державного майна не мав права його продавати. В зв'язку з чим прокуратура звернулася до суду про те, щоб визнати недійсним цей договір купівлі-продажу, щоб ця будівля повернулася в державну власність. Ми не виселяємо з цієї будівлі тих осіб, які там здійснюють господарську діяльність. Ми ніяким чином не маємо інших до них претензій. Питання щодо того, що статусу юридичного цього закладу. Тому відповідний позов заявлений до суду, і він повинен розглядатися в рамках діючого законодавства. Зазначу, власник ресторану Савелій Ліпкін називає дії правоохоронців тиском. Як каже реставратор, право власності на будівлю під ресторан він легально набув у 2018 році, хоча роботу заклад розпочав ще у 2004-му. Раніше маєток 19 століття перебував у державній власності, але був занедбаним.